Доброго ранку, 7 година, в ефірі «Події» у студії Аліна Ященко. За європейськими стандартами, у Лисичанську після капітального ремонту відкрили ізолятор тимчасового тримання. Він розташований у будівлі міськвідділу поліції. На роботи з обласного бюджету витратили 1 000 000 гривень. В ізоляторі встановили систему відеонагляду та сигналізації. Облаштували кімнати для побачень та слідчих дій. Харчоблок, медпункт та 8 камер. Маються в наявності 2-місні, 3-місні, 4-місні. Всі розраховані на розміщення людей, виходячи з норм квадратури площі на одну особу. Тобто на одну особу повинно бути 4 квадратних метри мінімум. До тимчасового ізолятора номер 2 затриманих привозитимуть з Лисичанська, Рубіжного та Попаснянського району. Одночасно в ньому можуть знаходитися 26 чоловік. На Луганщині з 15 подібних ізоляторів наразі працюють 5. Сєвдонецьк, Лисичанськ, ми зараз приводимо ще в нормальне стані Старобельськ. Ну, Білокуракіна і Марківка у нас більш-менш. Вот. Ну, все равно в планах еще следующее у нас доведение вот до такого состояния всех ЭТТ, для того, чтобы мы могли сказать четко, и что у нас все права соблюдаются на лиц задержанных. 9 проти, 6 за, 10 утрималися. Костянтинівська вечірня школа поки працюватиме. Так вирішили 1 березня на сесії міськради. Нагадаю, раніше депутати мали намір закрити єдину вечірню школу в місті, аби зекономити бюджетні кошти. Другий раз ми виносимо дане рішення, депутати не приймають. А чому, я не знаю. Це думка депутатів. Нагадаю, в школі навчається 88 учнів, працює 8 вчителів. З міського бюджету на її утримання виділяється до 1 000 000 гривень на рік. Питання щодо закриття вечірньої школи, за словами начальниці міського управління освіти, і надалі виноситимуть на порядок денний. 40 вчителів Луганщини вивчали тактичну медицину. Лекції в Кремінському кадетському корпусі для них читали офіцери Нацгвардії спільно з представниками кадетських сил та Національних збройних сил Латвійської республіки. Практикував освітян загальноосвітніх шкіл та коледжів інструктор з тактичної медицини. Він показав, як накладати джгута та особливості евакуації поранених в екстремальних умовах. Зробити руки в замок. Все видно? Дальше. Наклоніться під нього, тобто зробити нахил під нього і підняти, тобто одною рукою ми будемо вести огонь, а вторую переносимо. Повинен бути розроблений відповідний план, завдяки якому всі навчальні заклади і викладачі, які викладають цю дисципліну в школах, повинні розуміти, по-перше, важливість викладання цього матеріалу, по-друге, це знати і особисто володіти всіми необхідними навичками. Це дозволяє практично і більш докладніше преподавати дітям предмет, розказувати цікаво про те, що ми дізнаємося, і викликає цікавість у дітей до предмету захисту вітчизни. Це все як діти дивляться, що це цікаво дорослим, і їм також це становиться цікаво. Сьогодні о 9 ранку психологи Нацгвардії розкажуть вчителям, як згуртовувати колектив. А представники Національних збройних сил Латвійської республіки покажуть, як урок вогневої та тактичної підготовки проводиться в них. Аби стало світло на дитячому майданчику, краматорчани збирають голоси. Якщо наберуть необхідну кількість, їхній проект візьме участь у громадському бюджеті. Жителі вулиці Шеймана підрахували. На купівлю та встановлення 10 світлодіодних ліхтарів їм необхідно 121 тисяча гривень. У нас тут когда-то лет 30 назад було освещення, є стовби, є лінія електропередач, але нету самих світильників. Поэтому наши люди, особенно зимою, выходя с подъезда, просто выходят в темноту. Бывают такие случаи, падают, в канализационные люки открыты или просто когда подскальзываются.
Окрім освітлення, жителі району збирають голоси ще на два проекти – встановлення альтанки та благоустрій дитячого майданчика. Мені цей майданчик буде дуже необхідний, тому що я багатодітна мати, у мене троє дітей, старшому 10 років, потім 4 роки, от майже рік донечка. Всі діти мої люблять гуляти, люблять пісочниці, качелі, гойдалки, це все таке. І це мені дуже буде зручно, так як площадка поблизу будинку мого, з балкона я можу за ними спостерігати. Це була остання інформація. Більше новин менш ніж за годину. Бадьорого ранку, міцної кави та приємних думок. І до зустрічі о 8:00.